На Атлантичному узбережжі Франції стоїть справжня пустеля. Це дюна Піла, найбільша піщана дюна Європи. Висота до 120 метрів, довжина майже 3 кілометри. І вона постійно рухається. Щороку дюна повільно наступає на ліс, просуваючись на кілька метрів. З одного боку – Атлантичний океан, з іншого – сосновий ліс. Краєвид, як з іншої планети. Це місце ідеальне для парапланеризму, заходів сонця і фото, які виглядають ніби з фільму «Дюна». А ще археологи знаходять тут сліди давніх людей.